Привіт, друзі! Всіх вітаю на нашому каналі. Сьогодні ми з вами постараємось обслужити акумулятор, який встановлений в цьому тракторцю під капотом. Нагадаю, тракторцю пішов вже четвертий рік, і за весь цей час я ні разу банально навіть не підзаряджав оцей акумулятор зарядним стаціонарним пристроєм. І тому я вирішив обслужити перед сезоном цей акумулятор. Ні в якому разі не сприймайте це відео як навчальним, тому що я такий же самий, знаєте, як більшість з нас, любитель цього всього діла. Покажу вам, наскільки я розуміюсь в цьому всьому. Можливо, хтось із вас є таким, знаєте, професіональним акумуляторчиком, якось там мене поправить, щось не так роблю, чи не щось не так розказую. В общем, друзі, я думаю, буде цікаве відео, так що давайте знімемо, покажемо, що воно, який тут акумулятор, що він себе представляє. Знімається він на тракторі дуже просто. Відкручуємо оці дві гайки, відкидаємо оцей уголок із масою і потім відкручуємо самі клеми. Клеми тут, зверніть увагу, свинцеві. Варта, це можна сказати той самий Bosch. Ємність його 80 ампер-годин з пусковим струмом 600 ампер. Вироблений в Китаї. Це азіатський такий варіант, бачите, клеми знаходяться зверху. У європейських акумуляторів ці клеми, вони утоплені вниз. Зворотня полярність, якщо так дивитись на нього, то плюсовий вивід знаходиться з лівої сторони. Як бачите, він повністю сухий, тобто ніде ніяких ні підтікань, ні потінь. Електроліту немає, тобто якісна батарея, але є одне але. Він не обслуговуваний, тобто в ньому немає тут ні пробок для доступу до електроліту, ні кришки, яка б знімалася з легкістю. Тут є кришка, але вона слугує в якості кришки для збору конденсату і направлення того самого конденсату назад в банки. Завод-виробник зробив цей акумулятор і сказав: хлопці, беріть, користуйтесь і не ламайте собі голову отими зарядками, отим електролітом. Виробить він свій ресурс, там 4, 5, 6 років, скільки в нього там заложено, здасте його і прийдете, купите новий. Ну, ми з вами, ви всі знаєте, що трошки не так зроблені і можемо продовжити срок експлуатації цієї батареї, ну там на рік, можливо, на два. Все, що нам потрібно для цього, насамперед, це добратися до електроліту. Електроліт, тобто густина електроліту, є самим першим показником стану батареї. У нашому регіоні густина електроліту в таких акумуляторах повинна бути в межах 1,27. Бачите, оце ця кришечка, яка впаяна, вклеєна в корпус самого акумулятора, тобто вона є незйємною. З обох боків такі клапани стоять для того, щоб, ну, щоб його не розірвало. Отут ось напроти клем видно, де знаходяться банки. Тобто, бачите, такі межі, перегородки між банками. От в оцих середніх, так сказати, частинах на краю акумулятора будемо сверлити отвори. Сверлити отвори тут будемо діаметром 8 мм. Потім, коли ми зробимо всі потрібні процедури з цим акумулятором, поставимо туди от такі пробочки. Це кліпси із обшибки газель. Можливо, такі самі є із дев'яток, там з обшибки багажника. Ну, в мене в наявності не було таких, я знайшов отакі от газелівські. От. Але для ущільнення даної оцієї кліпси з акумулятором я ще прикупив отакі резиночки. Ось так вони одягаються, щоб потім кругом пробок нічого не потіло. Я думаю, це допоможе. Ну, але насамперед, давайте заміряємо параметри даного акумулятора. Є у мене отакий от тестер для акумуляторів. Це Conway KV208. Чіпляємо клями, вірніше, крокодильчики. Напруга зараз становить 12,78. І вибираємо заряд акумулятора вне салона. Обичне КБ. І у нас, бачите, зазвичай європейські акумулятори із стандартом EN йдуть, а в нас, як бачите, тут на кришці CCA. Тобто тут вибираємо струм CCA. 600 ампер акумулятор. 600. І тестуємо, що він нам покаже. Оцей SOH – це здоров'я батареї 98%. Тоді слідуюча сок, це заряджений він на 100%, опір 4,94 мОми, пускового струму залишилося 590 ампер із 600, і напруга
на виходах акумуляторної батареї 12,75. Показники ці непогані, але мені хочеться добратися до електроліту і все-таки поміряти густину, що воно там покаже. Так, значить, розмічаємо, де ми будемо сверлити отвори. Ні в якому разі не потрібно сверлити в оці кришки, тому що там такі різні лабіринти для збору того самого конденсату. Якщо ми тут будемо сверлити, то ми ці лабіринти порушимо. От така ручка-коректор канцелярський. Пише і по металу, і по пластмасі, і по краски, і по чому хочете. Рекомендую. Так, значить, розмічаємо лінію. Ну і приблизно так по центру. Розмітили. І сверлимо. Сверлити я буду таким своїм ступінчатим сверлом, тому що воно робить отвір рівним, круглим. А таке звичайне сверло, якщо сверлити в тонкому металі, то отвір виходить зазвичай трикутний. Але ним потрібно обережно сверлити, щоб не провтикати оці ступені. Можливо, в середину банок, звичайно, попала ця пластикова стружка, але я думаю, це нічого страшного, так як сам корпус акумулятора виготовлений саме із цієї пластмаси. Так, ну і давайте поміряємо густину електроліту. Отакий є у мене звичайний ареометр, але він в оці отвори не влазить, тому що він розрахований під звичайні пробки. Тому беремо ось таку трубочку, це трубочка із капельниці, вона сюди в оцей носик. Отак з легкістю заходить. І потім дуже зручно, бачите, як міряти. Так, ну поїхали. Міряємо від плюсової 1,28. Друга баночка 1,28. Третя баночка 1,27. Четверта 1,28. П'ята 1,27. Шоста 1,28. Ось так, бачите? Ото червона 1,27. На одну спускаємося. 1,28. Це баночка біля мінусової клеми. Ну, як на мене, то одна точка плюс-мінус там скакає. 1,27, 1,28. Це, в принципі, нормальна густина для нашого регіону. Ви скажете, да. Акумулятор повністю заряджений. І для чого його було, скажімо так, сверлити, розбирати, дивитися на той електроліт. Але ми ще не перевірили, знаєте що? Ми ще не перевірили рівень електроліту. От зараз ми цим і займемось. Значить, рівень електроліту повинен бути вище над пластинами, приблизно плюс-мінус там 25 мм. В даному акумуляторі, отут із торців є така, бачите, виступ. От будемо ми його рахувати за той самий рівень нормального. Вірніше, нормальний рівень електроліту. Давайте накреслимо тут лінію, щоб нам потім орієнтуватися. На деяких акумуляторних батареях цей виступ він продовжується і з другої сторони, і він відповідає верхньому рівню електроліту. Беремо знову ж таки трубочку від капельниці ту саму. Вставляємо, от вона вперлася, і робимо тут мітку по торцю. Отак. Так, трубочка стоїть на пластинах, закриваю пальцем зверху, щоб був вакуум, і піднімаємо. І потім оцю мітку ми співвідношуємо із самим верхом корпуса. І дивіться, наскільки рівень електроліту менший. От я зараз також поставлю мітку, щоб вже бути точним. По всіх баночках пройдемо отак. Що ми тут бачимо? Рівень, звичайно, менший. І оці крайні банки, мінусова і плюсова, в них рівень менший, ніж в усіх остальних. Доливаємо дистильованої водички і ставимо акумулятор на зарядку. Так, доливати я також буду таким медицинським шприцом. Набираємо 60 мл.
і заправляємо у першу і останню по 60. Тобто банки крайні. Тепер поміряємо, що воно, наскільки воно збільшилося. В крайні банки можна сміливо ще додати по 60 мл. Ну, це вже нормальний такий получився у нас. Зараз доженемо, щоб він був однаковий в усіх баночках, і будемо заряджати. Значить, середній я долив по 90 мл, крайній, нагадаю, по 120. І тепер давайте пробіжимося по всім. Так. А це зараз у нас залитий електроліт по цій лінії. У мене було завжди, оскільки я живу на світі, я пам'ятаю одне таке зарядний пристрій. Це трансформаторний, саме такий простий, який був ще з Радянського Союзу. Отак він виглядає. У нього один тільки плюс у цього трансформатора, що він надійний. А остальні, якби всі, ну, скажімо так, мінуси. За ним постійно треба дивитися. От, наприклад, у моїй розетки оцій 220 там ніколи не буває. Там буває або 190, або 240. І відповідно скакає оцей от зарядний пристрій. Тобто більше-менше ви точно його не виставите. І тому я придбав собі ось такий китайський зарядник. У нього є регулятор струму. Можна виставляти струм, а також можна виставляти фіксуючу напругу. Тобто від 13,3 вольта, 14,8 і такий от дозаряд 16,3 для перемішування електроліту. Ось дивіться, переключаю в 13,3 вольта. Я його трошки модернізував, тут поставив, бачите, такий вольтметр-амперметр, тому що тут був китайський такий дисплей. Із іерогліфами, ну, він мені був не потрібен, тому що цей нижній є амперметр, і він не відповідає дійсності. А оцей вольтметр-амперметр я вже впаяв його прямо на виході. Тобто амперметр в розриві в одному із проводів, а вольтметр також на виходах. І дивіться, переключаю на 14,8. От бачите, 14,9 і на 16,3, там 64 він плюс-мінус. Значить, ми зараз ставимо на 14,8. Давайте так, зараз ми відключимо розетки, надінемо крокодильчики. Ось так, бачите, показує зразу напругу, яка в акумуляторі 12,6. Так, скручуємо струм на мінімум і включаємо в розетку. Включили в розетку і пішла зарядка. 16 градусів, бачите, пройдемо по всіх баночках. Так, слідуючий день, пройшло 15 годин, 0,1 ампера у нас струм. Біля отворів акумулятора видно такі бризки. Давайте заміримо густину. Так, 1,24, 1,25, 1,25, 1,25, 1,24, 1,24. І що ми робимо далі? Щоб його повністю перемішати, тобто зверху зараз, я так розумію, вода, а знизу більш так концентрована кислота. Щоб його перемішати, потрібно включити режим, так сказати, перемішування електроліту, другими словами, кип'ятіння. Зменшуємо струм на 0 і включаємо 16,3 вольта. Бачите? Як акумулятор розганяється, це на мінімальному струмі, вже напруга 16 вольт. Регулятор вже і якби не реагує, тому що, бачите, як швидко набрало напругу. Ну і в такому режимі
потримаємо його деякий час. Так, пройшла година часу, струм не змінюється, а так уже 0,58 ампера стоїть. Температура, давайте поміряємо, 18,9, ну десь на 1 градус виросла. Так, і дивіться, хочу вам показати, як показує цей мій вольтметр саморобний, 16,3, підключив кліщі, прямо сюди на клеми акумулятора. От. 16,28. І тепер давайте покажу сам амперметр. От ставимо тут на А, обнуляємо і заміряємо. Ось так. 0,6. І тут у нас, ну, майже 0,6. Так, ну і давайте заміряємо густину електроліту в цій мінусовій баночці. Нагадаю, до заряду, вірніше, до перезаряда було 1,25. Ще потримаємо одну годину і будемо завершувати наш дозаряд. Струм пішов рости, було 0,58, стало 0,62 ампери. Я думаю, це знак того, що акумулятор потрібно знімати з зарядного пристрою. Подивимося, яка температура. 19. 18. От, відключаємо крабики. Так, ну що, відстоявся акумулятор 6 годин. Давайте перевіримо густину електроліту. Перша плюсова баночка. 1,25. Так, давайте зробимо ще один дозаряд. Так само все зробимо, як і перший дозаряд. Новий день. Акумулятор відстоявся цілу ніч. Давайте заміряємо густину електроліту. Перша баночка плюсова, друга, третя, четверта, п'ята. Шоста. 1,27. Ну і давайте зробимо контрольні заміри тестером. Відключаємо. Так, перевіримо температуру. Температура, бачите, ну от, 18 градусів. Так, напруга на клемах 12,91. Міряємо вне салона. Обична АКБ по ЦЦА. 600 ампер. Так, ну які висновки з цього можна зробити? Не обслуговувані батареї, все-таки, на мою думку, варто іноді обслуговувати. Засверлювати, перевіряти і так далі. Ви бачили, що рівень електроліту над пластинами був 5 мм буквально. Цього, я думаю, хватило б там десь на рік роботи, потім би він знову понизився б, пластини оголилися б, окислилися б, можливо, навіть замкнули б там, що там невідомо було б з цією батареєю, а так... Долили водички, зарядили, навіть параметри тепер стали на відпусковий ток, став більшим на 56 ампер. Уявляєте собі. Тобто батарея, можна сказати, як нова, хоча вона пропрацювала 3 роки. Зараз ми поставимо її на трактор і перевіримо зарядку генератора. Так, поставили на місце, все чудово, бачите, як тут планочка, навіть оці пробочки трошки придавила. Вийшло як по заводу. Перед установкою помив акумулятор мильним розчином, щоб не було саморозряду на корпус. Як перевірити, чи він є, чи немає, берете вольтметр на постійний струм, один щуп на плюсову клему, от, а другий щуп на корпус, отак. От, у вас все повинно бути по нулям, бачите. Зробили двигуна, вибираємо заряд АКБ, в салоні провірка зарядки.
14.59. Так, увеличьте скорость. Сейчас добавим отметки. Нажмите Enter. Зарядка високая. 14,72 вольта. Зарядка акумулятора на цьому генераторі зависока. 14,7 це трошки якби багато, але нічого я робити не буду. Просто буду доливати періодично водичку, перевіряти рівень електроліту і завжди знатиму, що там акумулятор повністю заряджений. Ставте ваші пальці, пишіть ваші коментарі, хто що думає по цьому поводу. Мирного неба, пока! Все. Трактор готовий.